Вакцинація лякає багатьох людей, і справа не лише в голці. Тривожні заяви про небезпеку вакцин, які всі ми чули, можуть створити враження, що щеплення – це великий ризик. Але людське уявлення про ризик дуже ненадійне. Ми можемо применшувати ризик щоденних небезпек і занадто сильно хвилюватися про щось дуже малоймовірне. Так, 9% американців бояться зомбі, а їх навіть не існує. Тому нескладно зрозуміти, що постійні страшилки про вакцини можуть деяких налякати. Насправді, ризик вакцинації дуже-дуже маленький. Так як щеплення – це превентивний захід, який використовують здорові люди. Він більш безпечний і має менше побічних ефектів, ніж такі втручання, як таблетки або операції, до яких лікарі вдаються, коли людина уже захворіла. Після хіміотерапії, наприклад, побічні ефекти – практично звичність. І як мінімум, один з двох чоловіків, які користуються Віагрою, відчуває хоча б один з побічних ефектів. Тоді як найпоширенішими побічними ефектами вакцин від кору, паротиту і краснухи є трохи підвищена температура. І та проявляється тільки в одного з 6 вакцинованих. Менше ніж у одного з 20 виступає невеликий висип, а більш серйозні реакції і того рідше. Тільки у одного з мільйона вакцинованих може статися сильна алергічна реакція. Таким чином, ваш шанс загинути від фейерверку втричі більший, а від удару блискавки – у 80 разів більший, ніж шанс алергічної реакції при вакцинації. Так що, коли Міністерство охорони здоров'я, Всесвітня організація охорони здоров'я або ваш лікар називають вакцину безпечною, вони не стверджують, що вона ніколи не викличе побічних ефектів. А от користь вакцинації у багато разів перевищує її небезпеку. Вакцини від кору, менінгіту, вітрянки зменшують ваші шанси заразитися як мінімум на 85%. До того ж, вакцинація здорових людей допомагає захистити тих, хто занадто малий або слабкий, щоб вакцинуватися. Зрештою, щеплення зменшили випадки захворювання на кашлюк у Сполучених Штатах на 97,5%, а в усьому світі зменшили захворюваність на поліоміеліт на 99% і знищили віспу. Але у цього успіху є і свої побічні ефекти. Так як все менше і менше людей бачать і відчувають на собі прояви цих хвороб, стає легше сконцентруватися на ризиках вакцинації, ніж на її користі. З іншого боку, зустріч з хворобою може допомогти людям отримати реальне уявлення про проблему. Епідемія кору, що поширилась у 27 штатах Америки в 2014 та 2015, змусила людей змінити своє ставлення до вакцин. Третина опитаних американців сказала, що вони тепер ставляться до щеплень більш позитивно. І там, де епідемія була особливо сильною, змінилася і поведінка людей. У сильно ураженому окрузі Вашингтон кількість вакцинації зросла в 4 рази. Будь-яке збільшення кількості щеплених людей добре для тих, хто отримує захист як безпосередньо, так і через імунітет групи, але не допомагає тим, що вже заразилися. Отже, краще зібрати інформацію про те, наскільки малий ризик щеплення порівняно з ризиками хвороби до того, як ви захворієте. Тому що ці хлопці – це те, про що вам дійсно треба хвилюватися.